Доброго дня, шановні друзі. Дякуємо, що ви берете участь в нашому брифінгу. Ігор Лапін, депутат від Луцького округу номер 22. Мене звати Ігор Гузь, я депутат по округу номер 19, це Волинська область. З якого приводу ми скликаємо брифінг? З нашої точки зору, в місті Києві потенційно може працювати терористична група, яка найближчим часом може розпочати свої дії. Ця група складається з керівництва так званого комсомолу на чолі з братами Михайлом та Олександром Кононовичем. Справа в тому, що ці відморозки довгий час, приблизно 6 років, працювали на Волині і задекларували себе за часів Віктора Януковича різними негідними вчинками. Зокрема, ставили бюсти Сталіна, це на Волині, розстрілювали портрети героїв України Шухевича, Бандери і десятки інших нюансів провокаційного характеру. Але в листопаді минулого року ці брати разом з своїми поплічниками, за нашою інформацією, це було публічно, декілька разів були на території так званих ЛНР-ДНР, де наводили контакти з самими такими жорсткими сепаратистами-терористами, на руках яких кров сотень українських вояків і мирних жителів. Ці відморозки Михайло та Олександр Кононович не бояться давати в прямому ефірі сепаратистських телеканалів та ютуб-каналів ефіри, де вони називають українську владу хунтою, київською властю і так далі. За нашою, за моєю інформацією, ці люди підтримують стійкий контакт з представниками ДНР і ЛНР. І ці люди проживають в місті Києві і керують так званим комсомолом. Ми, я особисто, ми разом звертаємося до голови Служби безпеки України пана Наливайченка. Терміновому порядку СБУ повинно зайнятися цією умовно-терористичною групою тут в місті Києві. Бо якщо завтра почнуться, вибачте, на вулицях міста якісь взриви чи якісь інші дії, ми можемо сказати, що наша служба безпеки, спецслужби, правоохоронні органи не догледіли цієї ситуації. Тому ми хочемо підштовхнути СБУ, щоб зайнялися цією ситуацією. Ви знаєте про те, що в Одесі були звинувачені декілька пособників цього комсомолу, які підозрюються за вчиненням терактів в Одесі. Якщо завтра подібна ситуація буде в місті Києві, відповідно, ми звертаємося до СБУ, щоб вона прийняла конкретні дії. Чи є в нас конкретні факти? Вибачте, тих фактів, що люди неодноразово відвідували ДНР, ЛНР, ніби в лапках з гуманітарною місією, а насправді давали прес-конференції в прес-центрах ДНР, ЛНР, де їх вітали так звані казаки, які там безчинствують, які постійно тримають контакт і вигорожують в українському суспільстві оцю нечисть, це вже є факт, що люди можуть мати причетність до терористів ДНР, ЛНР, і ми хочемо попередити українське суспільство і в першу чергу пана Наливайченко, щоб були прийняті категоричні дії, зокрема по цих двох особах, Михайло та Олександр Кононовичі, брати білоруського походження, які працюють в Києві під орудою комсомолу, але є підозра, що вони можуть бути посібниками терористів. Дякую. Я хочу лише додати те, що сказав мій колега і побратим Ігор. Скажу одне. Занадто багато честі для тої мразі, щоб їхні прізвища озвучувати в цих стінах, але тим не менше інакшого можливості звернути СБУ увагу на цих негідників я не бачу. Той час, коли я зі своїми хлопцями воювали в Луганській області в складі батальйону «Айдар» проти сепаратистів та терористів, Кононовичі їздили в Луганськ, а наша СБУ добросовісно профукувала нашу державу. Ми пам'ятаємо, які були дії СБУ в Луганську, в Слов'янську, ми пам'ятаємо, які були бездії СБУ в Донецьку і так далі. Це організація, яка безпосередньо повинна боротися з будь-якими проявами сепаратизму. Тому хочу також підтримати свого колегу і звернути увагу пана Наливайченка. Не доводьте до самосуда, тому що накал страсті вже дуже великий. Кононовичі, Волинь знає, Волинь – це західний регіон. Потім будете судити патріотів за те, що вони борються з сепаратистами. Слава Україні! І на сам кінець я підтримую Ігоря, бійця батальйону «Айдар», який пройшов війну, пройшов і бачив смерті, і в його роті захід загинули багато людей. Якщо завтра буде самосуд від бійців, від тих, хто пройшов пекло в зоні АТО,
Не треба буде звинувачувати цих патріотів, які будуть своїми руками замість Служби безпеки України, інших правоохоронних органів, значить, приводити в доцільність чинне законодавство по боротьбі з сепаратистською наволоччю. Може, якісь питання? У нас є запитання, Ленін, будь ласка. Будь ласка. Українські національні новини, Анвер Деркач. У мене питання таке. Чи є у вас інформація, можливо, у цих осіб є якісь люди, які надають їм підтримку в нинішній українській владі? Бо складно уявити собі, щоб вони так зухвало поводилися, не маючи підтримки серед високопосадовців. Дивіться, до цього часу були неодноразові звернення, зокрема по Волині, голови адміністрації, депутатського корпусу, громадських організацій. Все без толку. Більше того, бійці Азову в місті Луцьку одного з них зловили і принесли за шкібарку в СБУ, яке їм не дало ніяких звинувачень, випустило. Очевидно, складається враження, що через зв'язки Симоненка, Калєтніка і цієї банди хтось в Генеральній прокуратурі, в СБУ прикриває їх, комусь це вигідно. Тому ще раз кажу, ми ставимо певний ультиматум пану Наливайченку, бо це його компетенція, найближчим чином прийняти конкретні дії по цих особах. Дуже дякуємо, шановні колеги. Чи є запитання ще? Може, уточнення у когось? Якщо немає запитань, ми вам щиро вдячні.